переповнені стадіони, шалені гонорари, спалахи камер. В центрі уваги відомий футболіст, капітан збірної України з футболу Анатолій Тимощук. Вболівальники стежать за кожним його кроком, навіть якщо він не в буцах. Божевільні фанатки так і намагаються влучити точно в дев'ятку його серця. Але йому потрібна лише вона, його дружина Надія. Ось вони на домашньому відео, разом, щасливі та усміхнені. Його слава – це її здобуток. Коли ти переїжджаєш там з країни в країну, чи з місця на місце, чи коли ти займаєшся повністю його кар'єрою, розробляємо стратегію, думаємо, як це можливо втілити. Вона вибивала для нього кращі умови. Ми добилися максимального контракту, який будь-коли був у Германії, в українців. Заради свого фаворита зреклася навіть власної кар'єри. І, звичайно, це лише її суб'єктивний погляд на стосунки. Все-таки жінка, вона мусить щось десь упускати, щось в якійсь кар'єрі, в якийсь період принаймні часу. Їхнім відносинам заздрили всі. Це їхнє перше кохання. Він в неї перший чоловік. Я була 15-річною дівчинкою, яка познайомилася з 16-літнім хлопчиком, підлітком. Хто б тоді міг подумати, якою тривалістю разом ця пара зіграє власний матч? Ми стали дорослі, в нас весь цей час були стосунки, потім ми одружилися. І для когось він там відома людина, для когось він чудова людина, для кожен бачить щось своє в ньому, так? Але я бачила в ньому чоловіка. Ключове слово «бачила» тепер не бачить. Вони мріяли про майбутнє і завжди повторювали. З ними буде не так, як з усіма. Вони не охолонуть, не зрадять. Але поки вона в черговий раз поїхала вибивати кращі контракти для свого форварда... Ми їздили на перші, другі, треті і так далі, переговори з Баварією. Навіть не підозрює, що відбувається на її кухні. Але Надія думає про інше. Вона повертається з відрядження щаслива, адже виявилося, в їхній родині буде поповнення – двійня. Але щастя довго не тривало. Варто було переступити поріг будинку і зрозуміти, що на її ліжку побували пружні сідниці іншої. Вона була в нашому будинку, сиділа голою попою на моїх там в кухні стільцях. І все це стається, варто було Надії залишити чоловіка на якихось півтора дні. Пізніше вже виявили, що це навіть мою ночну піжаму якусь використовували. Тільки сьогодні, тільки в українських сенсаціях. Секс, скандал та кримінал. Що або хто посварив Антіна Мухарського з його екс-дружиною Сніжаною Єгоровою? З ким сьогодні ділять ліжко відомі та багаті? А також скандальні історії від дружини відомого футболіста. Вона готова розповісти все про те, що змушувало її думати про самогубство. І, звичайно, невигадана історія від екс-чиновників регіоналів. Як їхні дружини терпіли зраду заради великих грошей. І наостанок розкажемо, як вберегти свою сім'ю від подібного. Це варто бачити. Сьогодні у свої 42 вона професійна дружина без чоловіка. Її день щоранку розпочинається з індійських духовних практик. Але навіть в цей момент їй важко розслабитися. Перфекціоніст в усьому. Але колись саме такої пильності їй і забракло. Вона надто пізно викрила, щоб в її чоловіка з'явилася інша. Віта Чигрина – екс-дружина Володимира Сиротіна, близького друга Миколи Азарова. За часів Януковича він працював заступником міністра Кабінету міністрів України. І заступником міністра надзвичайних ситуацій. Їхня пара – це нетиповий мільйонер та утриманка. Вона не була лялечкою-золотошукачкою, а як і він – звичайним підлітком із шахтерського селища. Я була з ним замужем практично зі школьної скам'ї. Я школу закінчила, вийшла за нього замуж. Він завжди поруч. Ми дуже любили друг друга. І 17 років у мене не було навіть подруг. Тому що він був мені і подругою, і другом, і мамою, і папою. Віта буквально розчиняється у ньому. Вона наївно наполягає, що саме це – запорука щасливого шлюбу.
не могла представить собі ситуацію, коли я живу без нього. Чоловік починає займатися бізнесом. Замість розкішних кабінетів вщент розтрощена комірка, яку називають офісом. І поки Сиротін зникає днями та ночами на переговорах, вона вагітною фарбує стіни. Та власноруч тягає будматеріали. Ми дуже довго йшли наверх. Ми дуже тяжело йшли наверх. Незабаром із чергового відрядження повертається чоловік, захвативши для коханої букет, але венеричних захворювань. І мені було цікаво, де ж ми все-таки втратили, де у нас був той момент, коли йому понадобилось ще хтось. Та в єдиному вона була впевнена, цей кількахвилинний зв'язок не вартий років шлюбу. І він мені говорить, що не всі так живуть. Всі мудрі жінки закривають на це очі і живуть. Вона вибачає і залишається місяць до появи первістка. І хто б міг подумати, що саме нервовий стрес через зраду вб'є дитину на 8-му місяці вагітності. Попри це роки невблаганно йдуть, наче забувши весь жах, що колись втрутився в їхнє життя. Він і вона роблять все, щоб стати на ноги, і нарешті їм це вдається. Рідкі супчики змінилися на обіди від персонального кухаря, власноруч пошиті сукні на одяг від кутюр. Вузьке приміщення офісу на міністерське крісло. Тепер в неї є все, про що деякі не дозволяють собі навіть мріяти. Я ніколи не думала, що це може зі мною случитися. Заможний і впливовий чоловік, вже троє дітей. І хоча й подалі від чужих очей, хоча тихий, закритий, але лакшері життя з трьома авто із персональними водіями та з приватними літаками. Тепер, здається, немає про що й хвилюватися. День у день вона його ідеальна домашня дружина, багатодітна мати. Я завжди жила дітьми, я завжди жила мужем. Їй було заборонено виходити на публіку. У мене ніколи не було своєї життя. Так би мовити, справа жінки, кухня та пелюшки. Але її це влаштовує. Вона вважає себе його сірим кардиналом і тішиться цією думкою. Я знала всі його промахи. Я утирала йому сльози во всіх його проблемах. І з гордістю виношує коханому четверту дитину. Везде пропагандувалось те, що для нього сім'я – це найважливіше. Але коли, здавалося, можна видихнути, все стане догори дригом. 2 тижні до пологів. Її турбує повідомлення. У нас з ним були такі відносини, що у нас навіть не стояли паролі на телефонах. І я дивлюся, пригає поцілуйчик на екрані. І написано «Лена, салон, добре утро, любимий». Це коханий вибиває у Віти землю з-під ніг. Вона була за крок від прірви. 3 дні у мене був такий шок, що я не могла рухатися, я не їла, не пила, не виходила, просто сиділа. Він виправдовується. Її біль та його жалюгідність до кінця вискрібає з її серця кохання, що так відчайдушно та вперто трималося всі ці роки. Ми не дотягнули буквально місяць до 25-ліття. Її покірне терпіння все ж таки виливається в ненависть, але Віта розуміє, їй нікуди йти. Перед самим роддомом я попросила його, щоб він вивіз мене. За город он вывез, и я зашла в лес, взяла большую-большую дубинку, и минут 15 глубоко беременная женщина колотила этой дубинкой деревья и просто кричала, чтобы вышел стресс. Вона терпить все через гроші. Потом я просто сконцентрировалась на ребенке, вот, и ушла с головой в это. Потом, где-то через місяці 8, наверное, около года, я решила, что он прекратил эту связь. І на цей раз вона все прощає. Я була несколько раз на такой грані, що якщо б не діти, я наложила б на себе руки. Прощає, бо не збирається віддавати те, що по праву належить їй. І погоджується завагітнити вп'яте. Але дізнається, що навіть діти не завадили її чоловікові вже 12 років мати іншу сім'ю. Він познайомився з іншою жінкою, і 12 років ми жили втроєм. Сказати, що я була в шокі і для мене рухнув мир, це нічого не сказати. Пів шлюбу тому чоловік знайшов дублерку, але значно молодшу. 9 років. І вона похожа, кстати, чим-то.
если сзади смотреть, то очень похожа на меня. И она очень симпатичная девочка. Про існування першої законної дружини навіть не всі знали. Очень долго они считали, что она и есть я. Очень удивлялись, как она может так выглядеть после четырех детей, потом пяти. І після цього вона наважується подати на розлучення, щоб жити своїм життям. Але Сиротін не змінює тактику. Будь-якою ціною, доводить, він найсильніший. Він залишить дружину і п'ять рідних дітей без копійки на існування. І сірий кардинал, що мала все, стає жебрачкою. Мені прийшлось прочувствувати ще раз, що таке вважати буквально по гривні. І коли вона не має жодної підтримки, Сиротін ще й вкрадає їхню маленьку донечку. Хто з нас, Сашій? Вона хоче з нами. Я никогда не говорила с этой женщиной, и я не буду с ней говорить по одной простой причине. Ну, мне не интересно сейчас ни она, ни он. Я сейчас в другом интересе, мне интересно строить свою жизнь. І невиплесканий відчай та ненависть все ж беруть гору. Как оказалось, к моему большому удивлению, он и своей любовнице тоже изменял. В коханки тепер квартира в центрі столиці, там же салон краси, який побудував чоловік, і елітне авто. А у дружини після 25 років шлюбу лишень розхитані нерви. Але не варто забувати, що такими стосунки бачить Віта. Сьогодні він актор такого жанру. 3,5 роки в Оболонському суді розглядається мій первісний позов про розгляд і призначення суми аліментів. Немов в кращих сценаріях Голлівуду триматиме інтерес публіки до останнього. Голий босий, роздягнений виконавчою службою. І зрештою залишиться в тому, в чому мати народила, поставивши на місце усіх, хто насмілиться вигукнути Станіславського «не вірю». Можу показати. Підходьте, подивіться. Все через те, що, за словами Антіна, його екс-дружина залишила його саме в такому вигляді – без грошей, дітей та надії. А судді кажуть, у вашої дружини дуже високі покровителі. Але найцікавіше, як завжди, залишиться за кадром. Ту, хто тримає камеру, знімає цей перформанс і називають головною причиною, чому тріснув шлюб Мухарського і Єгорової. Нове кохання шоумена Антіна Мухарського – Ліза, вона же Єлізавета. Для Антіна, можна сказати, Єлізавета перша. За професією мистецтвознавець, на усіх відео, наче послужлива дівчинка. Немов повна протилежність Сніжани Єгорової. До Єлизавети вона, до речі, слів не підбирає. Ти, ти сидиш на від самих дітей. Антін і Єгорова розлучилися 2 роки тому, а галас і досі не стихає. Я вважаю, що мій муж може платити, повинен платити, якщо він батько. І що далі, то палкішими стають баталії. А я жінка-батько. До речі, своїх дітей Антін Мухарський не бачить вже роками. Ці 3 роки, поки тривають ці розборки. А намагання до них пробратися ні до чого не призводять. На шляху стає навіть мова. Чому я не можу з дітьми розмовляти українською мовою? Тому що діти говорять на російському язикі. Я не можу приходити в дім розмовляти з дітьми українською мовою? Можете. В другий дім, де ви розмовляєте українською мовою з тими, з ким ви вважаєте за потрібне розмовляти. Звичайно, в цій історії правди 2, і ми не збираємося ставати на чию сторону, а розкажемо про все, як це люблять писати в ЗМІ. Починалася історія Єгорової та Антіна не так безхмарно. Вона заміжня, він одружений. Іначе із кращих романів одного разу вони входять в один потяг, а виходять з нього вже парою. Незабаром Єгорова завагітніє, і одного дня їй пропонують пікантну фотосесію зі співаком Фаготом, на яку вона погоджується. Дізнавшись про зйомки, Мухарський отетерів. Розлючений, він виносить чвару із хати і чомусь на загал публікує образливу статтю про свою дружину. Вдало підібрані слова, каже Єгорова, і стали причиною втрати ненародженого немовля. Але підкреслюємо, що це за словами однієї сторони. Пішов з ума від ревності. Він каявся, він плакав,
Він стояв на колінях, він цілував мої ноги. Та пристрасті вщухнуть, і все одно. Згодом вона народить йому трьох дітей – Андрія, Івана та дівчинку Аріну. А коли меншому виповниться лише 6 місяців, він піде. У нас сталося... така процедура, яка називається роздільне проживання. Піде до іншої. Давайте ставте його. Чи менше поставте? Нормально, прекрасно. Майже до ровесниці своєї доньки. Єгорова такого подвійного удару не витримує. Як це вміють в публічних сім'ях, голосно на всю країну, де буде можливість буде розповідати, який Антін поганий. Батько моїх дітей, цей фейковий патріот і фейковий батько, він, звісно, забанив мене на своїй сторінці. А про Єгорова говоритиме Антін. Наші стосунки дуже зараз нагадують геополітичну історію між двома країнами – Росія і Україна. Пара розлучиться, але на цьому історія не закінчилася. 28 позовів одне одному. Чвари на публіці. Мухарський пише сповідь про шлюб у свій блог і звинувачує Сніжану у вбивстві його дитини. Розлучившись, колишні підпишуть договір. Я підписав контракт, в якому добровільно залишив Сніжані і дітям великий будинок на Осокорках, велику чотирикімнатну квартиру. І добровільно призначив утримання у вигляді $3000 США по $1000 на кожну дитину щомісяця. Він підписав, але виплачувати не зміг. І от прийшов 2013-14 роки. Почалася революція, почалася війна. І заробітки шоумена в одну мить стають схожими на заробітки українського пенсіонера. У мене була величезна агенція, яка організовувала концерти, корпоративи, організовувала фестивалі. У мене був проект на телебаченні, я заробляв суми, які дозволяли мені з легкістю покривати $3000 США. Це була там третина, четвертина, скажімо так, моїх місячних заробітків. Мухарський, користуючись моментом, робить крок, щоб домовитися. І підписавши цей контракт, який містив пункт 5.3.1, в якому наголошувалося, що у разі зміни мого матеріального стану, ми завжди можемо переглянути цей контракт. Але Єгорова, наче самиця із диких джунглів, захищатиме свій простір та рід до останнього. Я звернувся з проханням переглянути цю суму, на що мені було сказано ні, ти будеш платити от рівно стільки, скільки зазначено в контракті. Єгорова ж переконана, правда все одно на її боці. Молоді жінські тіла рано чи пізно закінчуються в житті престарілого джентльмена, а діти залишаються навсегда. Ексклюзивні кадри. Просочений аристократією Мюнхен, 15.30. Екс-дружина футболіста Тимощука Надія Навроцька повертається з дівчатками зі школи. Мія та Ноа, їм по 7 років. Вони народились у Німеччині. Я дивлюся на тебе. А говорять українською. Тебе Люся кусав, от ти шукає. Вчора чи позавчора це вони вперше в житті побачили мобільний туалет на вулиці. Їх це настільки вразило, що це може бути мобільний туалет існувати. І от вони взагалі теж такі задатки архітекторів, так? І дивіться, вони спроектували справжній туалет там для Оскара, от попідписували все. Діти – копія свого відомого батька Анатолія Тимощука, якого майже не бачать. Звичайно, тато там важливо, так, для дитини, просто який тато? Коли немає такого близького контакту, в принципі, з батьком, то хоч він є, хоч він десь там далеко. Щоб зникнення батька не вплинуло на виховання донечок, Надя регулярно водить їх до професіоналів. Я слідкую за цим, відпрацьовую це з психологом, але я думаю, вони добре скомпенсовуються. Сьогодні вона береже їх, адже пару років тому могла втратити. В неї 6-й місяць вагітності, нестерпний біль, передчасні пологи. Мені настільки було погано. Вона налякана і просить чоловіка терміново відвести її до лікаря. Він змушує її вагітну під час пологів сісти за кермо.
Ми тоді заїхали на заправку, мені було дуже погано, дуже боляче. І коли вже він прийшов, я кажу, я вже їхати не можу, вибач, типу, давайте щось робити в лікарні. Але замість так, кохана, незворушний капітан спочатку піклується про друга, якого необхідно відвезти до готелю. Я кажу, ну який готель це? Але все одно при тому всьому ми ще завезли знайомого в готель. Саме через те, що Наді вчасно не була надана допомога, малята опиняються за крок від смерті. І через роки Анатолій все одно не визнає провину. Оця така байдужість і зацикленість на своєму... Як він виглядає перед знайомим знайомого знайомим? Знайомого, розумієте? Це важливо зараз. Оце от, це вибіркова така увага. Лікарі наполягають на аборті. Вони мене вели до чого? Щоб я позбавилась від дітей. Але мати із ризиком для власного життя народжує двох крихіток. Ну, Мія була 580 грам, а Ноа 620. І здавалося, що тепер вони зможуть зажити справжнім щасливим родинним життям. Але доля вирішить інакше. Надія щогодини була у лікарні і наодинці спостерігала, як її немовля малесенькими ручками намагаються вхопитися за життя. Толік починає нарікати на байдужість Надії до нього, а головне – до його кар'єри. Якось там більше там, таких речей вже я мало приймала участь. Там десь він мене просив зібрати речі, кудись там підібрати якийсь йому лук, там гардероб, ще щось. То я вже це взагалі, я вже просто казала, слухай, я спати хочу, я не можу буде на сьогодні збирати, вирішувати, які джинси підібрати, до якої рубашки. Ну це тупо, я хочу спати. Такі були так. Я менше, і він мені потім поприкнув, що так, я менше ж працювала, так я ну. І замість щастя та радості за живих крихіток починає цькувати і звинувачувати у ледерстві. Колись він мені навіть висказав, що знаєш, він сказав, ну ти вже після народження дітей вже стала менше працювати. Вона кожного разу із жахом підходила до боксу з крихітними немовлятами. Мія немає в її боксі. Я просто ну, приходжу, в мене такий шок, я просто, Мія немає в боксі. Це, ну, розумієте, це... Ну, це може означати будь-що. Можливо, вона померла просто. І в мене просто такий шок, да, її немає в боксі. Тут я бачу, йде медсестра, і вона, все добре, все добре. Саме в той момент вона втрачає надію в стосунках. Наш шлюб зруйнував, можна сказати, дві речі. Інстаграм і Тіфані. Одного разу, чергуючи біля двійнят, Надія гортала стрічку соцмережі і раптом натрапила на дивну світлину. О, в неї такі сережки, як в мене, Тіфані. Да. А вони такі в мене, ну, якийсь столик дарував, це такі там срібні, вони не є там якісь супердорогі чи ще щось. Да? Ой, мені ще таке колечко, як Толік приніс. І я доходжу до місця, де в неї сердечко, таке, як в мене. Це взагалі це якийсь абсурд, був просто нонсенс, розумієте, це він приніс таке сердечко мені. Ну, воно не продається скрізь. З кожною хвилиною вона дивувалася дедалі більше. Я розумію, що людина їздила по всіх виїзних матчах. А потім вона натрапляє на фото її дитини. Я дивлюся її дитину, фотографія її дитини, яка копія Толіка сестри. Тобто це видно, що це його, в його рідню ця дитина, так? Да? Ну, абсолютно, тобто лице. Дівчинка народжена 2007 року, старша за моїх дітей. Тобто вона існувала вже давно. Вона намагалася загнати у кут чоловіка, але Толік, як справжній опорний півзахисник, відбивав будь-яке звинувачення і припущення. Ну, в нього було таке пояснення, що ні, ти зовсім збожеволіла, ні, це не моя дитина, я ніякої жінки не знаю, та я клянуся життям цієї дитини, що я її не знаю. Рідніше чи ближче за нього в неї нікого не було. Кохання Надії вперто надягало маску на її очі, але настав час її зірвати. Просто перше, що я зробила, да, першого попавшися там пару детективних агентств, кажу, я позвонила в Росію, да, і кажу, люди, я не розумію, ви можете мені пояснити, що це за персона, да, там. Гра підходила до фіналу. Надія дізналася про існування іншої, і що там, на стороні, через безглузду випадковість, в них з'явилася дитина. Вороття вже не було. Я подала на розлучення. Її перший і єдиний виявився жалюгідним зрадником. Толік залишить її ні з чим. Вже два роки вона з футболістом судиться за статки. В один момент відчуваєш, що в
тебе немає власного нічого, що ти жив з людиною, ти її уявляв якось собі, і в тебе виявляється, що з цією людиною в тебе навіть не було власної нічної рубашки. У мене нічого не було свого, розумієте? У мене не було свого простору, у мене не було свого життя. Поза судовими слуханнями Надія займається реабілітацією таких же крихітних малят, якими колись народилася Міа і Ноа. Знаєте, що це таке? Це найменші дефібрилятор у світі. Уявляєте, які в нас маленькі пацієнти? Він тренує «Зеніт» у Росії і будує ресторанну імперію. Тепер я розумію, чому Толік так не хотів у складі збірної відвідувати поранених українських солдат. Адже у той же час, коли він робив селфі у госпіталі з хлопцями, паралельно будувалися ресторани під майбутній шабаш «Стрічок». І згадує його байдужість до загибелі її брата в АТО. Навіть ніхто не позвонив. З Толіка сторони ні. Далі розкажемо, на слизьку доріжку зради та кохання виходить Марія Максакова. Розкажемо і покажемо все про її вбитого чоловіка, який міг залишити в Москві коханку. І головне, невже оперна діва знала про це, але чомусь не промовила жодної ноти. Не пропустіть! Про тривалий шлюб чоловіків-мільйонерів, їх дружин та коханок цей чоловік знає багато. Істина посередині. Я не знаю, що вам должен заявити, по якій стороні барикад должен бути я. Він досвідчений в питаннях VIP-стосунків. Це була моментна, минутна слабость, що з мужчинами навіть з лучшими буває. Тому що мужчина часто полігамний, не тільки в книжках написано. Да? По принципу, как писала поэтесса, на проходимца, вскинувши бровь, так восклицаешь, будет любовь. У мужчины вкинул бровь, адреналин или что там, тестостерон, хренак, бум, потом подумал. Каже, ніхто не застрахований. Это бывает. И это бывает даже с лучшими мужчинами. Андрей Пальчевский. Мужчины с состоянием, ну там, допустим, 50 и выше миллионов долларов, это абсолютно другой объект. Мультимиллионер. Те браки делаются не на небесах, а на бирже. І відомий телеведучий. Я, звісно, люблю жінок, не скриваю. В общій масі, звісно, вони у нас в общій масі порядочні, але коли ти знаходишся в той часті общественної піраміди, яка пахне деньгами, там абсолютно другого роду закони працюють. Має власний авіапарк і квиток у космос. Не одружений, але, звісно, не самотній. Я вот это. Я посмотрел на неё за миллион, я говорю, я не понял, кому, мне или ей. Да, то есть это абсолютная правда. Кожна мрія стати хоча б однією з багатьох. Как миллион? Говорит, ну миллион, да, условно говоря, вот машина, содержание. Девушки так просили там по спортивной машине. Спортивная машина тоже дорогое явление, да? Сколько может стоить? 150-200 тысяч долларов. І з жінками дуже пильний. Они как пауки. Бывают те, кого... С'їдають птички, а бувають пауки, які і птичок с'їдають. Пальчевський був одружений 30 років. Про їхнє розлучення в 12-му говорили усі, адже воно стало найдорожчим за українську історію. Чоловіку довелося віддати кровні 80 мільйонів доларів. Кажуть, все через зраду, але ніхто не дізнається. Я принадлежу к тем мужчинам, которые никогда этого не скажут, потому что это касается не только меня, а и женщин. И самое страшное оскорбление, которое может быть нанесено женщине, особенно с которой ты прожил, это сказать, ты знаешь, я полюбил другую. Ну, автоматически я изменял тебе. Чоловікам він радить будь-що, але не зізнаватись. Даже если это случилось, сейчас я обращаюсь к мужчинам, молчите, не калечьте им судьбу, потому что все перенесет, кроме такого унижения. А жінкам бути далекоглядними. Относиться к этому желательно, опять же, снисходительно. И здесь, опять же, надо поучиться у древних народов. Да? Когда наши руки в боки, иди откуда пришел, вот, представители древнейших народов скажут, да ты поговори, пусть дачу перепишет. Не такая плохая тактика. Відомий звідник багатих із молодими вторить мільйонеру. Такою тактикою і користуються дружини заможних. І подають на розлучення не тому, що раптом дізналися про іншу, а лише тому, щоб встигнути більше заробити на чоловікові. Це немов гра на біржі. Треба вирахувати, коли краще. Вона може щось зробити. Вона приймає рішення, качну денег з цього просто нормально. Знімає сліжку.
И дальше она может, особенно если есть дети, она может, в принципе, через суд нормально качать. Какой бы он крутой не был, ничего. Сейчас суд тоже получает хороший процент от его капитала. Вот и все. Це Марія Максакова. Дружина депутата Держдуми з Російської Федерації Дениса Вороненкова, застріляного в березні торік в центрі Києва. Сьогодні оперна співачка вийде на камери у короткій сукні із широкою усмішкою. Здравствуйте. І вперше без прикрас і намагань відбілити себе розкаже, чому не вбивається горем. Тут іде розмова, може йти розмова тільки про якихось партнерських відносинах. Про покинутих в Росії дітей, яких народила від справжнього кілера. До кінця їх днів буду про них розказувати, що це діти того, хто Ваня ж їх брат, внутрі сім'ї, їх отець убійця. Про подружні зради. Була любовниця Дениса Вороненка. І навіть про те, що колись і сама була коханкою. Він з мене, в общем-то, ушов із сім'ї. За сьогоднішнє відкривання її знову засудять. Ну, що я сказала, це свій перший, це був не брак, так? Про свій перший шлюб, який по закону й шлюбом не був, вона розповідає кількома словами. О, це був ужас. Перший чоловік оперної діви – загадковий Володимир Тюрін. Саме його українське слідство називає замовником вбивства Вороненкова на підставі ревнощів. Фактичним замовником вбивства, за інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, підтвердженого слідством столичної прокуратури, став підконтрольний ФСБ, кримінальний авторитет Чурін Володимир Анатолійович. А з'явився він у житті Максакової, коли їй було лише 24. Практично не фігурував в средствах масової інформації нігде. Узнати о ньому було достатньо складно. Ті люди, які могли б мені підказати, як-то дуже швидко з мого кругу спілкування кудись спарились. Вот. І спустя ще кілька місяців я забеременела. От, собственно, і все. Лише згодом вона дізнається, що народила сина від кримінального авторитета. Я узнала об этом, коли моєму сину було 11 місяців, Ілье. І коли, знаходясь в Іспанії, він каким-то образом, видимо, його предупредили, я не знаю ж почему, но він успел уехать. А у мене в домі почався обыск в 3-4 часа утра. Ко мне ворвались вооруженные люди, где-то человек 25, если не 30. Чому, попри все, вона народила йому і другу дитину? Донечку Люду вона не може пояснити і сьогодні. Зізнається, її використали як інкубатор. Тому що генетику ніхто не відміняв. І які б успіхи вони не робили, якими б личними качествами вони не обладали б, до кінця їх днів буду про них розказувати, що їх отець убійця. Зараз їхні спільні діти в Росії під пильним наглядом батька. Ну, дітям там безпечно, я так не вважаю совершенно. Просто у мене немає нікого доступу, я не можу нічого змінити. Кожну хвилину свого часу вона проводить лише зі спільним спокійним Вороненковим сином Ванечкою. Ну, надо сказать, что он все слова произносит громко, то есть, ну, в голос, да, а папа произносит только шепотом. З Денисом Вороненковим вони почали зустрічатися, коли той був ще одружений. Ми взрослі люди, він із мене, в общем-то, ушов із сім'ї. Ми перші, кому вона наважується розказати про це. Він хотів жити, як і я хотіла жити. Ми хотіли жити вместе, ми строїли плани, ми там... Були дуже щасливі. Марія швидко зближується із дітьми Вороненкова. Познайомила мене з своїми дітьми, вияснила, що одна із дочерей, значить, чемпіонка була в той момент Росії по бальним танцям. А Коля, син, йому треба було поступати в МГІМО. Ну, я, звісно, тут же почала зі всієї своєї енергії займатися всіми цими ділами. Всі везде поступили, все виграли. Всі виграли від цього, немовби виправдовується Максакова. Адже незабаром Денис поспіхом йде від дружини і влаштовує розкішне світське весілля з Марією в кінці березня 2015-го. А вже в кінці квітня цього ж року, на другому місяці вагітності, Максакова оповістила всіх про викидень.
Марії на той момент було 37. Той момент родина переживала нелегкі часи. Надпотужний стрес через кримінальне переслідування і звинувачення Вороненкова в шахрайстві відбирає в Максакової двійнят. Я ждала и хотела этих детей как никогда. Сейчас, спустя несколько дней после операции, я чувствую себя лучше. То, что я потеряла детей из-за атаки на моего мужа, я нисколько не сомневаюсь. Стресс, нервы – это главная и единственная причина. Ці жахливі події збігаються за часом із пікантними свідченнями ось цієї людини. 2 февраля 2015 года сам подошел ко мне Вороненков. И с ним в окружении всегда. На протяжении почти банкет шел до 3-4 часов ночи. Вот. Были вот эти дамы, девочки эти. Вороненков предложил провести дальше, ну, до утра в бані. Тобто за місяць до весілля так званий знайомий сім'ї музичний продюсер вже бачив Вороненкова в компанії ось цієї дівчини. Все б нічого, але вона впевнено називає себе коханкою покійного. Це Олександра Авраменко. Вона хизується оголеним тілом із мільйонами незнайомців в мережі. Та міркує про вічне. Знаете, вот я так думаю, лучше встречаться с влиятельным обеспеченным мужчиной и брать у него какие-то материальные блага, чем как многие отдаются за банку огурцов. Невже Вороненков був з дівчиною, коли Максакова вагітною готувалася до весілля? Навіть сама дівчина заперечує це. Мені скинули статтю скрін, і там написано те, що Валерій Сергеєв, театральний продюсер, говорить о том, що 2 февраля 2015 года в Нижнем Новгороде он видел меня среди девушек на банкете, где был Денис Вороненков. И то, что Денис Вороненков предложил нам всем поехать в баню и в том числе позвал его. Это полный бред. Заперечую тому, что це справді наклеп, або через те, що тоді їй мало бути усього 17. Авраменко каже, що вперше Вороненкова зустріла значно пізніше, незадовго до загибелі. 16-му. Ми познайомились в Нижньому Новгороді. Середина має отак от. Це був черговий передвиборчий захід. Всі фотились з ним. Я підійшла просто сфотографуватися. І у нас зв'язався з ним розмов. Він мене опрашував дати йому номер телефону. Після цього він приїжджав до мене в Москву, ми бачилися з ним в Москві. Кожне її слово перевірять на поліграфі і, здавалося б, не залишиться жодних сумнівів. Були ли у вас взаємовідносини з Денисом? Ответ? Да. Да. Правда. Але Максакова впевнена, то все лишень шоу. Це все самозванці. Зараз вона з подякою згадує дні з чоловіком. Він ні разу не повисив навіть голосом на мене за все время нашої життя. Вона знає, публіка її не пробачить, але впевнено скаже, смерть для нього – кращий вихід. Він би не хотів, щоб його достоинство було унижено, щоб його там мотали по каким-то следственным изолятором, там несколько лет нарушая все там процессуальные нормы, а потом бы как-то каким-то образом тихо бы сгноили и увезли бы, как он сам говорил, в Химкинский крематорий. Вот мне кажется, такой финал – это все-таки худшее, что может быть. То если бы вот он сидел сейчас здесь с нами, и ему бы задали вопрос, что из этих двух вариантов лучше, вот он бы не хотел, чтобы над ним измывались. Таємнича, крижана та чуттєва водночас. За цим усім прихований нестерпний та спустошливий біль від жорстокої долі. Зірки, мільйонери та впливові можновладці. Крізь софіти вони здаються бездоганними і такими безгрішними. І хочеться з головою поринути у безхмарне життя, прожити їхнє життя. Але за зачиненими дверима багаті та щасливі проливають сльози, і якщо навіть доторкнутися до їхнього життя, хоч пальцем, стане зрозуміло. Кожен сам коваль свого щастя. І у кожного воно в руках вже зараз.